Розв'яжемо задачу. Сума подвоєної кількості десятків і кількості одиниць деякого двоцифрового числа дорівнює 11. Якщо поміняти місцями цифри цього числа, то отримаємо число, яке на 9 менше від даного. Знайди дане число. Запишемо умову. Нас дано деяке двоцифрове число. Воно записується як АБ із рисочкою над цими літерами. І його ми розписуємо як 10А плюс Б. Тобто число А показує нас кількість десятків в цьому числі, а Б – кількість одиниць. Отже, за умовою нам дано, що сума подвоєної кількості десятків і кількості одиниць деякого двоцифрового числа дорівнює 11. А в нас кількість десятків, за умовою вона подвоєна, тобто 2а. Оскільки сума, то ставимо знак плюс. Кількість одиниць – це b. І сума ця дорівнює 11. Також сказано, що якщо поміняти місцями цифри цього числа, тобто замість аб в нас вже буде ба. Його так само розпишемо як 10b плюс a. І в даному разі в нас вже b позначає кількість десятків, а a – кількість одиниць. Тож, за умовою ми отримали число, яке на 9 менше від даного. Дане число в нас 10a плюс b. Інше число – це 10b плюс a. За умовою воно на 9 менше від даного. Отже, щоб отримати перше число, ми маємо до другого додати 9. Оскільки ці умови обидві обов'язкові, об'єднаємо їх в систему. І тепер розв'язуємо систему. Переписуємо перше рівняння. 2а плюс b дорівнює 11. Тут зводимо подібні доданки. А переносимо в ліву частину, виходить 9а. 10b переносимо в ліву частину, b мінус 10b – це мінус 9b. І 9 залишається в правій частині. Тепер у другому рівнянні поділимо кожен з коефіцієнтів на 9. Перше перепишемо. 2a плюс b дорівнює 11. А тут виходить, що a мінус b – дорівнює 1. Тепер, що ж зробити з цими рівняннями? Щоб позбавитися від однієї зі змінних, можемо, наприклад, додати ці рівняння. Отже, отримаємо 2а плюс а – 3а. b мінус b – це 0, його не пишемо. 11 плюс 1 – 12. Отже, а дорівнює 4. Знайдемо b з першого рівняння. У нас b дорівнює 11 мінус 2a. Підставляємо замість a знайдене число 4. 11 мінус 2 помножене на 4. Це 11 мінус 8, тобто 3. Отже, b дорівнює 3. І дане число в нас представляло собою ab. Тож, замість А підставляємо 4, а замість Б – 3. Таким чином ми розв'язали задачу, знайшли дане число, воно являє собою 43. Завдання виконано.